Вітаємо! Редакція «Про Україну» сьогодні в сімейного лікаря Ігоря Кістечко. Це сімейний лікар, який лікує українських пацієнтів в Празі. Сьогодні ми дізнаємося відповіді на запитання, які так турбують українців. Доброго дня, пане Ігоре! Доброго дня! Ми всі скаржилися на медицину в Україні. Але виявилося, коли люди приїхали в Європу, зокрема в Чехію, що в Україні медицина більш доступна. Скажіть, будь ласка, чому до нас звертаються українці і говорять, що так складно іноді потрапити до сімейного лікаря, і іноді це перетворюється на марафон в декілька місяців, щоб знайти сімейного лікаря, записатися і потрапити? Чому так відбувається? Так відбувається через те, що у західному світі є система страхової медицини, що зобов'язує робити багато речей через страхову. По-перше, щоб отримати кваліфіковану допомогу, маєте знайти цього лікаря, як ви кажете, сімейного. Це в Чехії називається практичний лікар. Якщо ви не можете знайти його самостійно формою або інтернету, або там через знайомих, потрібно звернутися на свою страхову. Вона вам дасть список усіх лікарів, які на даний момент є вільні і можуть прийняти. Страхова, яка є у українців, переважно це ВЗП. Вони вам дадуть список, і це може бути не обов'язково у Празі. Наступне. Українці скаржаться, що в Україні краща медицина. В Україні можемо порівняти статистично, що скільки Україна випускає лікарів. У нас є в кожному великому місті медичний університет, і випускається, для прикладу, 400 поступило лікарів, 400 випустилося. В Чехії населення 10 мільйонів, в Празі було до початку війни 1 200 000. Після початку війни з України у Чехію приїхало більше десь 500 тисяч, з яких осіло тільки у Празі 400 тисяч людей. І навантаження саме на медичну систему надзвичайно велике. Що ви порадите тим українцям, які ще не мають сімейного лікаря, який їх алгоритм дій, що вони мають робити? Або якщо вони мають, але все рівно виникають у них складнощі потрапити до цього лікаря? Алгоритм дій такий, що мають звернутися у свою страхову, якщо не можуть знайти в інтернеті. В інтернеті за допомогою звичайного Google, або є такий портал великий «Знамий лекар.cz». Це також він існує і в Польщі. Там можна знайти лікаря і по території, де ви проживаєте в Чехії, і по району в місті, і ще й можна вибрати такі фільтри, як мова і спеціалізація. Там можна знайти. Або звертаєтесь просто на свою страхову, вона дасть вам цей список, де ви можете знайти потрібних лікарів вільних, які вас візьмуть до своєї печі, тобто зареєструють до себе. А чи існує платна медицина в Чехії, як у нас в Україні, приватний лікар, щоб швидко вирішити проблему, потрапити за гроші? Приватна медицина, звичайно, тут існує, вона не дешева. Це всього лиш вистачить набрати в інтернеті «Соукрома немоцнице», бо «Соукрома пракси» вона вам одразу знайде все, що вам потрібно. Таких досить багато в Чехії, вони не дешеві. З цим немає проблеми. І швидко запишуть, і усе зроблять вам. Українські громадські організації називають вас лікарем року через те, що у вас дуже багато пацієнтів, і ви допомагали багатьом українцям, не відмовляли, приймали їх. Скажіть, будь ласка, скільки українців звернулося до вас з початку, з 24 лютого, з початку повномасштабного вторгнення, коли масово поїхали українці сюди? Це важко підрахувати, але я працюю у трьох ординаціях. Це друга з них. В іншій ординації я зареєстрував на себе, при тому, що може тут лікар зареєструвати на себе від 1000 до 2500 людей. Я зареєстрував у своїй першій ординації біля 3000 людей. Це там вже надліміт був. А з тих, скільки до мене звернулося, це десь, напевно, більше 5000 людей. Тобто мене я ще в цій ординації також зараз приймаю, ще набираю більше українців. І є третя, яка, як ви мене питались перед цим, яка є приватна, яка не працює зі страховими. І навіть туди звертаються люди. Важко порахувати, скільки тисяч дійсно звернулося. 5, може і більше, і 6, і 7. Це дуже важко сказати. Але тих, кого я зареєстрував, які є зараз піді мною, як під сімейним лікарем, це десь, якщо на дві ординації, це десь 4 тисячі, думаю, буде пацієнтів. Для порівняння ми знаємо, можливо, я помиляюся, зорієнтуйте, в Україні це 2000.
так, може тут, взяти лікар. Тут рекомендується страховою медициною на одного лікаря мало би бути навантаження не більше, ніж 1000 пацієнтів. Деякі лікарі набирають до 2000, деякі 2500, але це вже від цього буде залежати якість цього обслуговування. А у вас більше? У мене вже більше 3000. Але питання у тому, що багато українців, які звернулися від початку вторгнення Росії в Україну, звернулись до мене, вони... Це були одноразові звернення, бо вони неправильно розуміють, як тут система працює. Їм на роботі всім казали, що вони обов'язково мають цього мати лікаря, бо без нього не можна працювати. З одної сторони, це звичайно правда, але були одноразові звернення, які зареєструвалися, і я їх більше ніколи в житті не бачив. Тобто багато з них також мені сказали великий відсоток, що вони при тільки покращення ситуації на їхній території, де вони проживали в Україні, вони одразу повернуться. Тому це ми також не можемо сконтролювати, чи вони поїхали чи ні, але місце у нас в системі вони ще займають. А як би ви оцінили стан здоров'я в цілому українців? З якими проблемами найбільше звертаються українці? Стан здоров'я українців, якщо говорити про молодих людей, це найчастіше, молоді люди – це до 30 років. Вони звертаються найчастіше, це переохолодження якісь на роботі, бо тут багато хто на складі працює, або болі в спині. Це єдине, що звертається. Старші люди, так це запущені варіанти, це цукровий діабет, гіпертонія, деякі проблеми з нервовою системою, але це все через те, що в Україні немає, на жаль, страхової медицини, яка передбачала б превенцію цього, запобігання. В Чехії так працює, що кожні 2 роки ви маєте лікаря, якщо говорити про жінку, вона має гінеколога, дантиста та практичного лікаря, сімейного лікаря. Це зобов'язує їх кожні 2 роки ходити робити, як це наші українці говорять, чекап. Тобто, щонайменше це аналіз крові, сечі, і там вже далі по рокам, скільки їм років, наприклад, від 45, там колоноскопії, мамографії для жінок і інші речі, тобто запобігання захворювань. Тому це дуже добре, що є превенція. В Україні люди йдуть, на жаль, до лікарів тільки коли вже хронічне захворювання, яке в них було, вони перенесли на ногах, загострилося і пізно лікувати, так скажу. Наша редакція зараз спостерігає те, що люди мігрують. Хтось їде в Україну, повертається, хтось іншу країну обирає для тимчасового захисту. Чи помітили ви серед ваших пацієнтів, що люди уходять і, можливо, у вас звільняються через це вільні місця і легше стане потрапити до вас, як до сімейного лікаря, тим, хто все-таки тут довго тривало? Так, звичайно, я помічаю, що люди іммігрують. Багато, так скажу, найбільший, напевно, відсоток, який у мене є з України, це з початку війни, і зараз це їде Харківська область, сам Харків і Харківська область. Досить маленький відсоток з Маріуполя, з Херсону, Запоріжжя, невеликий. Вони всі майже, наскільки я з ними говорю, ті, які у мене є з тих областей, вони кажуть, що їхні родичі залишилися на заході України, а вони вже переїхали сюди. І всі, хто з Харкова, так, дехто повернувся, а дехто чекає ще покращення ситуації. Дехто вже тут влаштував своє життя і не хоче повертатися. Але, так скажу, 100% всіх, хто в мене пацієнтів є, вони всі однаково мені сказали, що тільки закінчиться війна, вони всі повернуться назад. А що б ви порадили тим українцям для адаптації, які планують тут залишатися довготривало, які вже будуть продовжувати тимчасовий захист, як їм адаптуватися, хто ще не адаптувався, до медичної системи в Чехії? Ну, по-перше, мають вчити чеську мову, хоча б. Вони приїхали, українці, і всі, які до мене звертаються, це перше звернення, яке в них є, а можете мені знайти українського лікаря? Я їм кажу, що досить важко через велике навантаження на медичну систему, бо багато приїхало українців, знайти хоча б чеського лікаря. У всіх завжди виникає питання, знайдіть мені, будь ласка, українського лікаря. Також перше, треба вчити чеську мову, щоб з лікарем спілкуватися. Люди мають розуміти, що Чехія не зобов'язана знаходити їм перекладача, вона їм може надати кваліфіковану хорошу допомогу. Але для цього вони мають розуміти, прийти до вузького спеціаліста, якщо їм там якась виникла проблема, і нормально, щоб цей лікар зрозумів, що їх турбує, розказати. Це має бути на чеській мові. Тому перше – це чеська мова. Друге, звичайно, зі всіма питаннями звертатися, якщо цікавить саме, як знайти лікарів, це до своєї страхової. Вона без проблем, це в формі телефону, в формі мейлів. Можете їм писати, вони вам все розкажуть, що як знайти. З цим немає проблеми. Просто треба вміти користуватися. І чеська мова. Так. Наприклад, людина хоче все-таки потрапити до українського лікаря.
От перший крок – це ресурси, інтернет-ресурси, і ми там шукаємо. Да? Чим воно може прийти? От вона, наприклад, дізналася, що є український лікар в конкретному місці, приймає, і може прийти в живу чергу і попроситися. Можна так зробити? Ну, дивіться, якщо говорити на рахунок живої черги, це, мабуть, так не вийде. Потрібно краще зв'язатися там формою, як я казав, або мейл, або телефон, або там повідомлення на телефон, як їм зручніше. І потім їм повідомлять, коли можна прийти і як це домовитися, якщо є, звичайно, вільні місця у цього лікаря. Це «Знамо лекар», можна, «У лекаря». Так, це один з найбільших порталів, звичайно, «Знамо лекар». Так. Там, наприклад, якщо я дивилася, там є контакти ваші, так? Людина так, може так. Також за звичайно, цими контактами так. Цього написати, для цього і ви будете вже домовлятися. Так? Тому що у людей, у багатьох, ми знаємо, є просто страх. Як написати? Тут же ж система, вона якось по-іншому діє. Можуть без проблем писати. Є багато лікарів, так скажу. Тут не є практика, що лікарям писати на телефон. Це так, я в Україні довго працював лікарем, для мене це нормально. Так, я можу з пацієнтом, я розумію, що вони системи не розуміють. Я з ними спілкуюсь по телефону, там формою WhatsApp чи Viber, чи якісь інші. В месенджерах ми звикли в Україні спілкуватися. Тут такого немає. Тут люди мають відвикнути, що зазвичай це буде або програма якась від цієї ординації, тобто аплікація. Мобільний телефон або на комп'ютер, або це буде оператор чеськомовний, який скаже, коли можна записатися, прийти. Або просто вас будуть з вами переписуватись мейлом, саме ця лікарня. Mm-hmm. Тобто люди мають розуміти, що тут лікар практично не комунікує особисто. І він комунікує з системою, яка в цій лікарні, де система потім лікарю посилає ці запитання пацієнтів, і він їх вирішує. Так. Тому мене є оця проблема дуже сильно з пацієнтами, що деколи аж надмірно мені вночі навіть можуть писати, і в день на вихідних можуть писати. Хоча їм пояснюю, що якщо лікар не працює, тут існує ще поготовостні служба, якби urgent care, де ви можете піти, і всі ваші питання вирішують також. Якщо терміново треба. Так, це терміново, потрібно, не в робочий час, якщо лікаря на вихідних, вночі, так, без проблем. Можуть їхати, там потрібно буде зачекати, бо там ділять по категоріям важкості цього захворювання, але там вирішать, звичайно, проблему. Мають також люди розуміти, що чехи деколи зловживають тим, що українці не розуміють цього, розказують про якийсь район, що ви відноситесь до того району в нашу лікарню не можете. Ні, такого не існує. Можете звертатись, окрім району, у будь-який медичний заклад у всій Чехії, не тільки у Празі. Також до лікаря тут... Направлення якби не є потрібне з законодавством. Тому багато лікарів, які кажуть, треба направлення в лікаря. Ні, цього не потрібно. Ви можете звертатися, але просто довше будете чекати на це, якщо без направлення. А скільки часу може пройти від того, як людина записалася от через ресурс, і коли вона потрапить саме в кабінет на прийом до лікаря? А там конкретно вже їй напишуть, одразу, відпишуть, коли можна прийти, коли дату можна. І час. Так, а от на практиці довго людям чекати потрібно? Ну, от в ситуації конкретні, яка склалася, що попит перевищує. Ну, якщо говорити про сімейних лікарів, так, їх досить небагато. Якщо говорити статистично, їх, по-моєму, біля 4 тисяч зараз, чи 4,5 тисячі на всю Чехію. При тому, що в Чехії зараз, не знаю, 11 чи 12 вже, напевно, мільйонів з українцями. І якщо кожен лікар приймає по 2 тисячі, так, це виходить десь біля 9 мільйонів, тільки може 9 мільйонів забезпечити ці лікарі. Так само і про вузьких спеціалістів. Місяць може чекати, чи тиждень, чи завтра може пощастити. Це ще проблема також, українці мають розуміти, що не обов'язково робити це у Празі. Тобто в них є якась проблема знайти комп'ютерну томографію, так, її можна чекати півроку. Знайти якогось вузького спеціаліста, такого як ендокринолог чи офтальмолог, також можна чекати від 3 до 6 місяців. Не обов'язково Прага, ви можете їхати в будь-яке місце в Чехії. Можете поїхати Бероун чи Кладно, які півгодини від Праги, і вас там візьмуть на наступний день. Це не є проблема. Візьме на наступний день на обстеження чи на до сімейного лікаря? І до сімейного лікаря також. Ну, тоді постійно людині треба буде туди їздити. Ну, ні, це ж не постійно. Люди всі мають розуміти, що звернення до лікаря в них не є постійно. Тобто в них якась проблема сталася, так до лікаря раз півроку чи там раз в 3 місяці можуть так звернутися. Так, ми можемо до різних лікарів звертатися? Чи тільки, якщо я, наприклад, потрапила до одного лікаря? Так, ви маєте тільки до нього ходити. Сімейного лікаря можна міняти щотри місяці.
3 місяці. Тобто не сподобався, через 3 місяці міняєте собі на іншого. Угу. Це не є проблема. А до вузького спеціаліста там обмежена є там дерматолог, де здається? То їх тут дуже багато вузьких. Їх багато, але є такі, до яких не треба направлення. Ну, то я вам скажу, так по законодавству ні до яких не потрібно направлення. Тому що ми говорили, ми відео записували, да, коли, що там 4, я наголошувала, 4 так, лікаря, і якщо говорити зі страховою, так вони скажуть, направлення ніде не потрібно. Тобто, але вони можуть від вас це вимагати, звичайно. Через велике навантаження саме у спеціалістів вони можуть вимагати направлення, з ним вас теоретично трішки швидше візьмуть. А аналізи? От, наприклад, в Україні ми знаємо, що можемо піти в лабораторію. Тут, якщо на рахунок аналізу, це дуже важлива річ. До мене приходить десь, напевно, 50% молодих людей з дуже цікавим запитанням. Чи можу я зробити, тобто записалися, вони думають, що в них є страхівка, яка покриває все, що вони хочуть. Так тут не працює. Вони приходять до мене і кажуть, можна мені зробити чекап? Я кажу, що означає для вас чекап? Каже, я в Україні робив собі аналіз крові, дуже розширений, я собі робив томографію, робив собі УЗІ, робив собі все, що я хотів. Я кажу, тут, звичайно, можете без проблем це зробити в рамці цієї превенції. Тобто, якщо ви просто до мене приходите, це називається превентивна проглідка, раз в 2 роки. Здаєте аналіз крові, сечі, якщо там знаходяться якісь запальні параметри, звичайно, ми це будемо досліджувати і до наступних спеціалістів. Також там для вашого віку, подлевіку, там також різні інші дослідження, тобто там УЗІ черевної порожнини, чи, як я вам казав, мамографія, чи колоноскопія, їх там досить багато по віку. Або при тому, яке маєте акутні захворювання. Тому вас можемо направити. Так, що людина прийшла чекап, такого не можна зробити. Це страхова контролює, звичайно. Чи вона не може. Чи що вона хоче зробити людина собі сама, тобто цей чекап, який вона собі думає, що все може зробити, як самоплатце, тобто сама платить гроші без проблем. Будь-яка лабораторія в Чеській Республіці приймає як самоплатце. Тобто приходите, вибираєте параметри, показуєте, які хочете, і платите за них, і все, і без проблем. Тобто, так само на комерційній основі, будь ласка, без так проблем, само тут, можна звичайно, все. Звичайно, будь-яка лабораторія тут вистачає, це займе в людини максимум 5 хвилин прийти в цю лабораторію, щоб її забрали кров і це підписати папери. Це дуже швидко. І на наступний день отримує результати. Це не дешево, звичайно, так як і в Україні. Але люди мають зрозуміти, що страхова медицина не може забезпечити те, що вони хочуть. Тут має бути для цього показання. Є показання для цього, так, звичайно, лікар вам дасть, іде вузький спеціаліст, там, наприклад, приходить до мене. Я хочу зробити собі МРТ шийного відділу. Я кажу, а чому ви так хочете зробити? Що у вас сталося? Ну, я не знаю, бо я поговорив з лікарем в Україні, з кого це зробити. Я кажу, ну так спочатку давайте ви тут запишетесь до невропатолога. Якщо буде показ, то він вам скаже, потрібно зробити МРТ, чи потрібно там ЕМГ зробити, чи рентген. Він вам це дасть направлення, чи я вам дам, але має бути, що це дійсно потрібно, це підтверджено, а не так, що там в Україні вам це порадили. Так, дякую, ми вже багато почули порад. Я думаю, що стане трошки ясніше українцям, як рухатися в цьому напрямку, як діяти. А можливо, є якісь, от ми з вами не поговорили, а ви знаєте, що це актуальна і гостра проблема, з чим би ви хотіли як лікар звернутися до українців? Як не треба робити, або як навпаки треба робити, вже рік минув і зрозуміло, от чого все-таки українці так і не зрозуміли за цей рік? Або навпаки, можливо, там порадити свої власні поради, як лікар пацієнтам, як краще діяти? Ну, по-перше, не навантажувати систему медичну, просто зверненнями з такими, як я хочу просто перевірити собі це. Якщо нічого не турбує, то коли лікар реєстрував його перший раз до себе, так, звичайно, він там все перевірив, все, що потрібно. А так, там через тиждень не потрібно дзвонити і казати, я хочу ще то доперевірити, я то. Так не потрібно. Якщо хочете, як самоплатце, так, звичайно, перевіряйте все, що хочете. Якщо немає показань, цього не потрібно робити. Друга річ. Якщо у вас є направлення до якогось вузького спеціаліста чи на якесь вузьке дослідження, як там комп'ютерна томографія чи щось схоже, і вам дають термін через півроку, якась лікарня, до якої ви звернулися, можете, не потрібно залишатися в Празі, можете будь-яке місто, яке під Прагою, чи взагалі будь-яке місто в Чехії. Вам там дадуть термін набагато швидше, бо там навантаження набагато менше. Це я рекомендую в першу чергу. І третє, так, вчити. Так, втретє, це вчити хоча б якісь заклади, тобто базові знання чеської мови. Це дуже допомагає лікарям, бо в Чехії, особливо в Празі, україномовних чи російськомовних лікарів не є так багато. Тому а у вас чеськими. В основному українські пацієнти? Ні, в мене є чехи, багато саме англомовних дуже. Ага, англомовних.
Ну і українців це так багато. Переважна більшість, так напевно, тепер переважна більшість, так. Пояснити так. свою проблему без бар'єру. Якщо потрібно, приймаю там мої сталі пацієнти, це на Анділ, вони вже звертаються, там вже більше немає, на жаль, можливості, щоб приймати. Ординація Вишеград, в якій ми зараз знаходимося, так, вона набирає українців, тому можете, звичайно, звертатися. Звичайно, в Google напишіть цю назву, вона вам покаже адресу без проблем. Також, якщо є багато запитів, приватну клініку, де можна все перевірити, що вони хочуть. Це Medicare, я працюю ще, це на Празі 8 знаходиться. Там можете вирішити свої питання у порядку, ви заплатите і вам це вирішить, якщо потрібно. Коли люди залишають Чехію, ми знаємо точно, вони мають закрити страховку, вони мають там з банком проблеми завершити. А чи мають вони обов'язково попереджати свого лікаря? Чи яким чином краще налагодити цей процес не тільки зустрічі, да, а й як з вами правильно попрощатися, якщо людина все-таки їде? Це було б ідеально. Хоча б мені просто наголосити мені, що вони вже їдуть звідси і що більше не повернеться. А якщо людина з вами, ви знімаєте її з обліку, да? Вона знов може до вас потім звернутися? Ну, якщо в мене вільне місце, якщо так, звичайно. Буде, да? За загальними звернути, вже... звичайно, може, як, як не мій пацієнт, звичайно, там проконсультуємо, все зробимо, але якісь послуги надати, якісь страхова і проплатить. Якщо вона не мій пацієнт, то тоді не зможе. Тобто такого поняття, як можна, я призупиню, а потім повернуся, немає. Да? Тобто привілею у нього не буде, якщо вона вже у вас була, закрила, потім приїхала знову на загальних засадах. Таких випадків мене навіть чесно не було, вони просто не говорять. Тому... Не говорять, зрозуміло, так. Тому що у нас люди живуть тепер вже хотілося, не тільки їдуть. Хотілося б, щоб так, не користувалися цією системою. У своїх цілях. Тут є багато дійсно люди, які потребують це, які приїжджають зі східних зараз областей, південних українських. Так, їм це потрібно, це дійсно допомога. Є запущені хронічні захворювання через те, як я вам розказував, що превенції в Україні, на жаль, немає. І люди, як страхова медицина їх не зобов'язує ходити на ці превенції, бо немає страхової медицини в Україні. Вони це потребують, приїжджають сюди, я їм не можу допомогти, бо немає для них місць. Скажіть, будь ласка, з приводу лікарняних, як людям, які працюють, вже знайшли роботу і працюють, і раптом їм потрібно піти взяти лікарняний офіційний, яким чином відбувається цей процес? Має звернутися до свого лікаря, сімейного лікаря, може формою телефону, може звернутися по телефону розказати, залежно, що у нього є, лікар його проконсультує, відкриє також віддалено, тут паперових лікарняних ніяких немає, тут одразу відсилається на фірму в ту ж секунду, коли лікар все в комп'ютері це напише, або, звичайно ж, прийти, показатися, лікар подивиться, скаже, наскільки днів, коли приходити потрібно, знову, щоб він відвідав лікаря, цей пацієнт. Також там люди мають не забувати, що коли лікарняний відкритий, не користуватися цим, не їздити в Україну, як то також багато робить, на жаль. Що тут це перевіряється службами, служби приходять. Є на день, що вони можуть виходити з 9 до 19 години, всього 4 рази по 2 години. Тобто там лікар пише, які години може виходити, або там разом 6 годин. Всі решта години пацієнт мав би знаходитися вдома, бо держава за нього платить гроші, тобто йому платить гроші за те, щоб він лікувався, сидів, щоб люди розуміли, що це досить серйозна річ. Тут так працює лікарняний, мав би працювати по законодавству, що куди людина вперше звернулася зі своєю проблемою, наприклад, там, як я вам звичайний приклад навів, якийсь перелом ноги, то мала би відкрити йому то місце, де куди він звернувся. А потім вже лікар, терапевт може собі це взяти з лікарні і вже в себе далі це вести. Але перше, куди звернувся, там відкривають, звичайно, лікарняний. Тому якщо лікарня каже, йдіть до свого терапевта, а в українців, наприклад, немає терапевта, то мають вимагати саме медичного закладу, де вони були. Багато читачів звертаються до нас з таким питанням, як підтвердити інвалідність, українську інвалідність в Чехії, або якщо це неможливо, як тут оформити інвалідність? Досить легко. Якщо мають з України інвалідність, мають якісь медичні виписки, перекласти їх на чеську мову, без якоїсь там апостилю, просто перекласти їх, принести лікарю свому, знайти його терапевта, бо це все ж через терапевта робиться. Далі терапевт, в залежності від на що там є інвалідність у людини, відправить її до вузького спеціаліста, який підтвердить, що у неї є. Потім ці папери напише заключення саме терапевт. Ну, може, звичайно, і вузький спеціаліст, вони це відмовляються писати, вони на нас це скидують, на терапевтів. І з цими паперами ми вже вас відправляємо далі на уряд, і вам це підтверджують чи не підтверджують. А як бути у багатьох людей? Дуже така проблема, важливе питання. Вона протермінована, ця інвалідність. В Україні на час воєнного стану її продовжили. Але сам документ, він протермінований.
І в чеській системі він дійсний чи він уже не дійсний? Треба їхати в Україну? Він просто заново тут може це підтвердити. Якщо заново. В нього дійсно, якщо в людини дійсно є якась проблема зі здоров'ям, звичайно, без проблем тут і підтвердять. Він не потрібно платити, як в Україні, гроші за це. Підтвердити, да? Так, це звичайно. Також звернутися в першу чергу до сімейного лікаря, а потім вже з'ясовувати з вузьким, яка проблема. Дякуємо вам за інтерв'ю, дякуємо за інформацію, таку важливу для українців. Прощаємося з нашими глядачами, будьте здорові. Будуть питання, дзвоніть. Дякуємо.